Волонтери Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентське братство» підбили підсумки просвітницького проєкту «Долаємо міфи. Молодь Донбасу святкує Різдво в Карпатах» з героями документальних фільмів про боротьбу за свободу. Тиждень молоді люди з Донбасу провели у сім'ях мешканців Західної України. Ми жили у сім'ях села Березів. Сім'ї дуже привітно до нас відносились, дуже хвалили, що ми такі чемні, що у нас таке патріотичне виховання. Багато після цієї поїздки дітей саме змінилися, вони подорослішали на очах. Деякі наших активістів, які у побуті розмовляли російською мовою, перейшли на спілкування українською мовою. Програма відпочинку була дуже насиченою. Студенти приймали активну участь у святкових обрядах. Крім того, спілкувалися з тими, хто свого часу відстоював свободу. Вразили традиції. Ми жили в сім'ях березунів, так званих, і ми писали їхні традиції, тобто ми описували їх. І традиції дуже цікаві, ми ходили, колядували з цими ж березунами, нам дуже сподобалось. І у них є свій діалект. І теж було цікаво дізнатись про те, як у них все відбувається. В селі Березуни і Вижні Березів, де ми жили, були дійсно дуже турбувалися про нас, дуже були файні, як от вони кажуть. Люди, з якими ми спілкувалися, оці люди, вони просто неймовірні, чесно кажучи. Якщо Василина і Васишин декілька разів була на межі грані смерті, і коли ми приїздимо до неї, вона так, взагалі, як нічого не сталося, каже про це, вона посміхається, розповідає нам про те, як було, все ж таки, за що вони боролись. Тобто мета, вона все ж таки перемогла. Повернувшись до Слов'янська, учасники братства презентували документальні фільми, героями яких були вихідці з Західної України. Одна з головних постатей фільму, Ольга Ільків, була репресована, 15 років провела у тюрмі. Дітей відправили у дитячі будинки, у які саме матері не повідомили. Жінка довго шукала їх і знайшла. Зараз у свої 94 роки пані Ольга є символом відваги і боротьби, прикладом для нашого народу і своїх дітей. Указом президента від 2008 року вона була нагороджена орденом княгині Ольги III ступеню. Також за ініціативою Ореста Цимбала я хочу презентувати книжку «У тенетах двох за критику», в якій зібрані вірші та поезія Ольги Ільки, яку вона писала, коли була у тюрмі. Ти їх ніколи не побачиш. Ясно тобі? А я так сиділа тихо, а якби мені то сказав, а я стала і кажу, а вбежу, а найду. Оля не бачила дітей понад 3 роки, але надія знайти їх додавала життєвої сили. Після кількох років заборони читати і писати, вона нарешті отримала дозвіл писати один лист на рік. Оля написала в дитячий будинок, про який дізналася від слідчого. Вона молилася, щоб ця адреса була правдивою. Мета проєкту – подолати міфи, які формували негативне ставлення до мешканців західної частини країни. Такі кіноуроки проводитимуть волонтери студентського братства у школах Донбасу. Після того, як узгодять всі організаційні питання з освітянами.